Два роки триває боротьба між тернополянами та забудовником за колишній стадіон «Текстерно». Орендатор. Приватний підприємець «Матла» на цій земельній ділянці обіцяє збудувати спорткомплекс європейського взірця. Мешканці переконані, що основна ціль будівельного проєкту – багатоповерхівки. Відтак, не вперше перешкоджають будівельним роботам. Вивчала конфлікт і наша знімальна група. Розбудова чи забудова Тернополя – або ще один непоодинокий випадок, коли за своє майбутнє треба боротися. Методи різні, хтось будує, незважаючи ні на кого, інший не хоче йти на компроміс. Два роки не можуть договоритися орендатор стадіону, що по вулиці Злуки, із тернополянами. Обидві сторони категоричні. Це є спортивний комплекс, який складався із великого футбольного поля, трьох волейбольних полів, двох тенісних кортів, двох баскетбольних площадок, гімнастичного майданчика. От на місці гімнастичного майданчика ми вже бачимо будинок на місці баскетбольних полів. Що він відновить? Він відновить підвалі, дитячий садочок. Ми проти забудови, проти цього всього, бо дітки займаються, бігають. Моя дитина сьогодні плакала, йшла слізьми, бо каже, де я буду бігати, де я буду гратися. Ми розуміємо, що треба будинки будувати, але це треба за Тернополем робити, але не в Тернополі, не на стадіоні. Якщо ми говоримо за будівництво, має лягати два будинки, одне велике футбольне поле розміром 40 на 90, два баскетбольно-волейбольні площадки і ще одне мале поле для міні-футболу. Про те, що цей будівельний проект забудовник не реалізує із збереженням спорткомплексу, засвідчують ось ці розробки ініціативної групи. Оце малюнок, який намальований проект забудови, намальований забудовником. Ну, тут, настільки ми розуміємо, згідно описів, це футбольне поле, це є спортивні баскетбольно-волейбольні майданчики, ці два йдуть. Але якщо ми співставимо це з реальними речами, які є, ну, по розмірах воно зовсім не грає. Тобто, реально футбольне поле на даний час іде оце. Його розмір 90 на 60. Щоб ви розуміли, ширина, тут він забудови лишається половина футбольного поля. Тобто, фактично, оце є мінімальний розмір 60. Якщо звідси будувати 90 метрів, отут ми наклали із супутника вигляд, значить футбольне поле має виходити фактично на територію ХБК. Тобто, через футбольне поле має проходити паркан. Паркан, який тут йде. Далі він має заходити майже до відстойника, плюс високовольтна лінія. Плюс тут ділянка, ну, паркова зона, дерева є вирубуватися, плюс тут, наскільки ми бачимо, церква буде будуватися. Чудова ідея стосовно двох спортивних майданчиків. Питань немає. Ну, стандартні майданчики, розмір, будь ласка, 40 на 20. Знову наклали проект. Проект з карти. І виходить, що ці два спортивних майданчики, чудова ідея, вони будуть розміщуватися, звичайно, за футбольним полем, тобто вони будуть розміщуватися на проїжджій частині, а частина з них буде розміщуватися в гуртожитках. Ну, я не знаю, можливо, стіни виробують. Це, наскільки ми розуміємо, іде в нас каналізація. Тобто вона йде повністю попри футбольне поле, попри стадіони, які є на даний час, і виходить аж до універсаму. Якщо будівельник стверджує, що йому необхідно, чи він готовий йти на компроміс, побудувати стадіон, побудувати два поля, питань немає, необхідно шукати компроміс, то в даному випадку питання, навіщо йому нести додаткові витрати, коли можна один будинок, другий і сюди на Злуки вивезти безпосередньо всі комунікації. Ну і плюс на цьому проєкті, наскільки бачимо, з печатками, завірений, тут є газорозподільча станція. Тут вона йде. Тобто вона йде перед парканом. Якщо судити по цьому проєкті, на цьому місці має бути стадіон. Ну, доповнення, крім того, що паркан йде, ще стадіон розміщений на газі. Ну, певно, щоб в космос літати. Загалом аргументів не вірити у правдивості намірів забудови безліч, кажуть громадські захисники. Застерігає, наприклад, те, що, не діждавшись рішення суду щодо доцільності права на оренду, підприємець розпочинає будівельні роботи завчасно. Предмет судового слухання є скасування рішення міської ради про надання в оренду земельної ділянки, на якій знаходиться комплекс спортивних споруд, на якій є технічні паспорти. І зауважу, що технічні паспорти видані уже за час незалежної України, тобто на них є мокрі печатки. У забудовника своя правда. Каже, що за два роки, відколи тривають судові тяганини, у цій справі назбирав об'ємний комплект рішень на свою користь. Не пройшовши 6 слухань, воно навіть не почало слухатися. Вони постійно це все зривають.
18 числа ми просто, як то кажеться, не були ознайомлені з документами. 5 числа не представили свого представника і просто це відтягують. Скажу також, що аналогічні позовні заяви йшли від спочатку від прокуратури міста Тернополя. Ми судове рішення, суд ми виграли, якщо не помиляюся, 18 грудня. Була подана апеляція вже від обласної прокуратури по тих самих позовних вимогах. Навіть скажу, що позовні вимоги в них прокуратури були набагато ширші і більші. І маємо рішення Львівського апеляційного суду в 20-х числах лютого місяця, що всі дії, які ми тут проводимо, що абсолютно все є законно. Правоохоронні органи також раді дочекатись рішення суду. Що повинно бути, воно зроблено в законній юридичній площині. Якщо на даний час тривають судові справи, вони повинні мати теж своє логічне завершення. Якщо буде прийнято рішення на користь тої чи іншої сторони, тоді вже буде або починати забудову, або її припиняти. Це моя позиція, і я буду стояти на позиції закону. Наразі забудовник таки призупинив будівельні роботи.